Рятувальники витягли тіло ще однієї жінки у селі Гончарівське на Чернігівщині. Кількість жертв внаслідок російської атаки зросла до двох. Голова ВА заявив, що населений пункт атакували 4 ракетами. Росіяни зруйнували будинок культури, пошкодили школу та житлові будинки. Ворог гатив по Дніпропетровській області дронами. 2 безпілотники «Камікадзе» атакували Червоногригорівську громаду. Ще один ворожий БПЛА приземлили наші військові над Нікопольським районом. Внаслідок цього здійнялася пожежа. Її ліквідували. Пошкоджено лінію електропередач. Постраждалих внаслідок атаки немає. 4 загиблих та 2 поранених внаслідок ворожого авіаобстрілу Пологівського району Запорізької області. Внаслідок атаки зруйновано територію та приміщення сільгосппідприємства, пошкоджено агротехніку. Прокуратура розпочала досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Росіяни вбили 2 дітей у турецькій громаді на Донеччині. Окупанти з артилерії вдарили по селу Дружба. 9-річний хлопчик і його 16-річна сестра загинули внаслідок прямого влучення снаряду у їхній будинок. Під час обстрілу хлопчик перебував на дворі, а дівчинка виходила із будинку. Молодша дитина загинула на місці, а його сестра померла в лікарні. Президент провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Питання номер 1 – продовження роботи зернового коридору. Головкому Залужному, командувачу Неїжпапі та міністру Кубракову доручено підготувати комплекс дій. У Міністерстві закордонних справ розроблятимуть відповідні дипломатичні кроки. Щодо фронту, український лідер заслухав доповіді головкома Залужного, командувачів Сирського та Тарнавського. Розвідка відсвітувала щодо задумів противника на коротку і тривалу перспективу. Серед іншого на обговор були питання постачання, логістики та виробництва озброєння. Також президент отримав проміжні результати перевірок військкоматів. До кінця місяців очікується повний результат інспекцій. Чорноморський регіон, продовольча безпека та інші важливі питання. Президент Зеленський ввечері планує провести телефонні переговори із турецьким лідером Ердоганом. Про це глава держави заявив у зверненні. Також Зеленський додав, що від початку тижня на Одещині від російського терору постраждало понад 20 людей, серед них 2 дітей. Президент заявив, що Україна не залишить без відповіді російські злочини. Буде відповідь. Окрім цього, буде ще більше консолідації світу для захисту і для спільних дій, ще більше енергії заради перемоги, ще більше прагнення справедливості, справедливого покарання Росії за всі злочини цієї війни. І таке покарання буде. Для продовження дії так званої зернової угоди президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що має намір провести переговори із Путіним. Вони будуть складатися із кількох раундів, цитує видання «На долу» турецького лідера. Він підкреслив, що планує обговорити з очільником Кремля так звану зернову угоду як телефоном, так і під час його візиту до Туреччини. За словами Ердогана, Захід зі свого боку має врахувати очікування російської сторони в цьому питанні. Також турецький президент вірить, що переговори з Путіним допоможуть забезпечити продовження так званої зернової угоди. ПАР офіційно звернулася за ордером на арешт Путіна. Міністерство юстиції Південно-Африканської Республіки запросило ордер на арешт російського диктатора у директора державного обвинувачення Шаміле Батохі. Про це повідомляє місцеве видання «Ньюз-24». Тож, якщо Путін прибуде в ПАР, його зобов'язані арештувати. Російського терориста Ігоря Стрілкова-Гіркіна відправили в СІЗО. Таке рішення ухвалив міщанський суд Москви. Терорист прибуде під вартою 2 місяці. Його підозрюють у екстремізмі через інтернет. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі. За даними адвокатів, кримінальну справу проти Гіркіна порушили нібито у зв'язку із 2 постами у його телеграм-каналі. У першому йшлося про можливу здачу Криму, у другому – про невиплати забезпечення російським військовим. Раніше на затримання Гіркіна відреагувала українська розвідка. Представник ГУР Андрій Юсов заявив, що затримання Гіркіна свідчить про те, що між вежами Кремля почалося активне протистояння. Пушкін дописався, Гагарін долітався, а Гіркін договорився. Це хороші новини. Там банка з павуками продовжує активно рухатися. Ми можемо бажати успіхів усім учасникам процесу.
Так званого екс-губернатора фейкової ДНР Павла Губарєва також затримали у Москві. Він прийшов під стіни суду, де обирала запобіжний захід Гіркіну. Губарєв провів одиночний пікет, за який його і взяли у кайданки російські поліцейські. У тимчасово окупованому Севастополі пролунав вибух. Над містом піднявся стовп чорного диму. За даними місцевих телеграм-каналів, загорілися два магазини та аптека. Попередньо в будівлі вибухнув лічильник. Підозрюють причетність до протиправної схеми. Правоохоронці проводять 20 обшуків у службових приміщеннях комунальної корпорації «Київавтодор» та у підрядних організаціях. Про це сповіщає Київська міська прокуратура. Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом привласнення бюджетних коштів службовими особами «Київавтодору» та КП ШЕУ Подільського, Печерського, Солом'янського та Шевченківського районів столиці. За даними правоохоронців, чиновники забезпечували перемогу підпорядкованим компаніям під час проведення державних закупівель на послуги із капітального ремонту доріг. Екс-міністру охорони здоров'я Максиму Степанову вручили підозру за розкрадання грошей поліграфкомбінату «Україна». Йдеться про відмивання державних коштів у розмірі близько півмільярда гривень, коли він очолював підприємство у 2011-2016 роках. Про це повідомили у НАБУ і САП. Крім Степанова, підозри отримали ще четверо людей. Як встановило слідство, у 2013 році тодішній очільник поліграфкомбінату придбав на підставних осіб естонську компанію. Надалі організував закупівлю матеріалів для виготовлення бланків документів, а саме паспортів громадян України, ID-карт, посвідчень водія тощо, через зазначену компанію. Вказана компанія купляла матеріали напряму у виробника, після чого перепродавала їх держпідприємству за завищеною у 4-6 разів вартістю. Гематоми, синці та вогнепальне поранення. На Полтавщині чоловіка підозрюють у катуванні дітей. Правоохоронці затримали 38-річного чоловіка, який у стані алкогольного сп'яніння побив двох неповнолітніх дітей своєї співмешканки. Під час обшуків у квартирі слідчі виявили та вилучили пневматичний пістолет. Є об'єктивні підстави вважати, що чоловік не вперше застосовує насильство відносно дітей, повідомив заступник начальника поліції Полтавщини Сергій Рекун. За фактом катування малолітніх розпочали досудове розслідування. Уряд погодився купити Сенсбанк за 1 гривню. Кабінет міністрів ухвалив рішення про націоналізацію акціонерного товариства. Нагадаю, що вчора правління НБУ ухвалило рішення про виведення з ринку АТ Сенсбанк, колишнього Альфа-банку. Держава набуде право власності на акції установи в повному обсязі, сказав прем'єр Денис Шмигаль. Міністерство фінансів буде обрано органом управління корпоративними правами та акціями банку. Це дозволить у найкоротші терміни призначити нове керівництво фінансової установи. Відповідне рішення покликане забезпечити стабільність нашої банківської системи та захист інтересів вкладників. Адже власниками опосередкованої істотної участі у банку були підсанкційні особи. Також важливо, що націоналізація не вплине на виконання банком своїх зобов'язань перед вкладниками та клієнтами.